Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила! Всі заяви про референдуми з боку Росії, чистий фейк, рішення про оголошення приєднання чогось до чогось. Фатальна помилка Путіна. Точка неповернення до будь-якої нормальної дипломатії з цим режимом. Пише Лана Зеркаль. Путін загрався в маніпуляції, і, схоже, почав вірити у власну брехню. Пітер Померанцев влучно описав пропагандистську політику Кремля. «Nothing is true and everything is possible». Росіяни так сильно розкрутили пропагандистську машину, що почали в це вірити. Саме тому ухвалюють якісь рішення про приєднання, щоб з одного боку переконати власних гром... Громадян і світ в нормальності власних дій, а з іншого тотально знецінити право цінності і взагалі все людське і одночасно намагаються вести перемовини на закритих дипломатичних зустрічах. Так ніби нічого не відбувалося. Королева Балагану, речниця МЗС Захарова, нещодавно публічно заявила, що Росія готова до обговорення знакового договору про контроль над ядерним озброєнням. Публічна заява щодо надзвичайно важливої для американців теми означає, що з кремлівською командою вже не говорить ніхто. Після референдумів ядерного та енергетичного... Шантажу і цинічної поведінки ВОН говорити з ними абсолютно без сенсу. Кремль не сприймають переговорником, як би він не старався показати себе сильним чи крутим. Багаторічно успішна політика перемовин за принципом підняття ставок та провокацій нарешті дала збій. Кремль буде нею користуватися ще якийсь час, але жодних результатів російському режиму це не принесе. G7, ЄС, США для будь-яких переговорів тепер чекатимуть зміни режиму і появи нових осіб. Також зеркаль зазначила наступне. Ще рік тому Німеччина заявляє, що Росіяни надійний партнер із постачання газу, та ситуація змінилася напередодні, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав абсолютно протилежне: Європа втратила довіру до Росії, а це в західному світі дуже важливо. Насправді вони, європейці, не замислювалися дуже довго ще влітку 2021 року, в серпні Альтмаєр, який був міністром економіки й енергетики Німеччини, приїздив сюди і розповідав нам на тристоронній зустрічі з міністром енергетики Гренхольм зі Сполучених Штатів, що Росіяни є надійними постачаннями. Що вони ніколи за 50 років не порушували своїх контрактів, і що вони повністю покладаються на Газпром у питанні постачання газу, нагадує Лана Зеркаль. Однак Лана Зеркаль переконана, що Європа таки відмовиться остаточно від російського газу. Вони мали привілеї, довгі контракти з росіянами, на які вони покладалися, і ці довгі контракти з росіянами зараз виявилися не вартими нічого. Я впевнена, що вони відмовляться, тому що вони втратили основне і головне на чому базувалася впевненість росіян у своєму домінуванні. Вони втратили довіру. До Росіян, а для західного суспільства це дуже важливо. Тому зараз вони вкладаються в альтернативну енергетику і в побудову ЕЛНДЖІ терміналів, яких до цього не було в їхніх планах. Вони розуміють, що не можна так, як вони покладалися на одного постачальника жити далі. Єдина країна, яка продовжує використовувати виключно одного постачальника, це Угорщина, наголосила Зеркаль. Росія роками підсаджувала Європу на газову голку, як і Україну, вважає Зеркаль. Це була послідовна політика. Те, що відбувається в Європі з газом, каже вона, це також наслідок послідовної політики росіян щодо присаджування Європи на газову голку, вони дійсно були впевнені в тому, що газ, особливо російський, для них є транзитним видом палива, який вони можуть використовувати при зеленому переході. І дійсно, якщо подивитися на тих же німців, вони були ладні відмовитися від вугілля, від ядерної енергетики. Аби тільки мати можливість використовувати російський газ. І зараз вони є заручниками цього рішення. Їхні промисловості повністю залежать від російського газу, особливо в таких областях, як Баварія, вони мають можливість отримувати газ тільки з двох маршрутів північного потоку і українського маршруту. То ви уявляєте, як складно зараз їхній економіці? Вони змушені практично закривати виробництво. Констатує зеркаль. Нагадаємо, за останні кілька місяців Росія кілька разів зупиняла постачання газу до Європи і таким чином створювала штучну кризу та посу. ЄС. До зустрічі, глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!